По регіонам України дуже гарний показник, однак з цього тижня він ще збільшений. Тому маємо працювати і надалі щодо щеплення. Значить, щодо першої дози вакцини, то на Полтавщині отримали вже понад 230 тисяч людей, з яких понад 135 тисяч щепилися вже двома дозами і фактично завершили вакцинацію. Так само продовжуємо щеплювати вакцину Pfizer дітей від 12 років. Що ще хочу зазначити, що якщо проаналізувати ситуацію по світу, ми бачимо наплив знову ж таки четвертої черги коронавірусної інфекції, хвилі, так би мовити, у Сполучених Штатах Америки. За аналізом минулих хвиль, так, далі буде Європа, далі буде Україна. Тому ще раз, ми маємо зустріти, якщо вона буде у нас, цю хвилю максимально вакцинованим населенням. Це буде залежати і відповідна зон епіднебезпеки, і відповідно закриття шкіл, навчальних закладів тощо. Тому, будь ласка, щодо вакцинації окрема увага. Ну і давайте проходимо одразу.